місто Київ та Шахтар, місто Донець. Ну а перед тим, як оголосити стартові склади команд, я б хотів би вам презентувати сьогоднішню бригаду арбітрів. Головний арбітр – Лавриненко Максим, місто Запоріжжя. Перший асистент арбітра – Марулін Станіслав, місто Новокаховка. Другий асистент арбітра – Літвінов Геннадій. На вашій увазі стартові склади команд. Футбольний клуб «Динамо», місто Київ, форма біла. Ворота захищає, номер перший, Фастов Дмитро. У полі, номер Ліщенко Богдан. Номер восьмий, Масалов Олександр. Номер дев'ятнадцятий, Лапа Дмитро. Грачев Володимир. Номер п'ятнадцятий, Шевченко Дмитро. Номер четвертий – Фурсов Ярослав. Номер вісімнадцятий – Терехов Дмитро. Динамо, номер 22, Демиденко Микита. Що завершено перший тайм матчу між молодіжними командами Динамо та Шахтар. Нагадую, рахунок 1-0 на користь білосиніх. Шевченко Дмитро, номер 4, Фурсов Ярослав, номер 18, Терехов Дмитро, номер 6, Коробенко Андрій, номер 8, Абагімян Артур. Давай, давай.
Шахтаря забив номер 71-й хвилині матчу в команді «Динамо» відбулася заміна. Замість номера 8-го Маслова Олександра. Выйдите, Дима, выйдите, набегай! Да, пошли!